Приїхав вперше і обіцяв повернутися. Президент Латвійської республіки Едгарс Рінкевич сьогодні відвідав Чернігівщину. Візит почали з села Ягідне, зруйнованого внаслідок активних бойових дій в регіоні та російської окупації. Мене сьогодні запитали, чи ви чекаєте гостей? Я сказала ні, ми чекаємо рідних вже для себе, бо ми постійно вас тут зустрічаємо, і це дійсно та допомога, яка потрібна людям. Латвія – перша країна ЄС, яка допомагає з відновленням зруйнованого приватного житла на Чернігівщині. Республіка надала матеріали для відбудови 7 будинків у Ягідному. Тамара Климчук – одна з перших, хто отримав таку допомогу. Її будинок був зруйнований під час детонації боєкомплекту росіян. У той час жінка разом із родиною перебувала у підвалі школи у Ягідному. Це мене саме остання хата в той згоріла. І залишилися стіни, і перегородки, це ж у мене оце все сталося. Вікна, і двері поставили, це криші зробили, а потім підлогу. Стіни поштукатурили, купили радіатори, труби. Після огляду будинків президента ведуть до підвалу школи, де протягом майже місяця росіяни тримали 367 місцевих, розташувавши над ними свій штаб. Це вже перші дні. Це 3 квітня. What we have just seen. Усе, що ми побачили під час візиту до школи, де утримувались понад 300 людей, усі ці страшні історії, які я щойно почув від очевидців, я вважаю, це треба більше розповідати світу, аби переконати міжнародну спільноту у тому, що створення спеціального трибуналу, який би розслідував злочин агресії, дійсно необхідне. Зі слів Едгарса Рінкевича, уряд його країни визначив Чернігівщину пріоритетним регіоном у наданні допомоги у процесі відбудови. Щонайменше на наступні 3 роки ми плануємо виділяти по 5 мільйонів гривень щороку. У 2024-му, 2025-му, 2026-му. Фокусувати свої зусилля будуть на відновленні житла, освітніх закладів, розвитку центрів допомоги для жінок, постраждалих внаслідок війни, закупівлі генераторів. Сьогодні проговорили щодо спільних планів і щодо планів допомоги Латвійської республіки нам, зокрема і в енергетичному секторі, і в гуманітарному секторі. В освітньому секторі це різнопланова допомога, насправді вона вже є різноплановою, і надалі я дякую нашим партнерам за те, що ви не зупиняєтесь і допомагаєте нам відновитись у цій жахливій війні і перемогти у цій жахливій війні. Інколи в мене запитують, і, на мою думку, ця дискусія триває, чи не варто нам зачекати із відбудовою, доки завершиться війна. Моя відповідь, і дуже радий, що мав можливість сьогодні побачити це на власні очі, так. Ми мусимо надати стільки допомоги, скільки можемо. Ми маємо допомогти Україні і Чернігову. Бо діти мають піти до школи сьогодні, а не колись, коли завершиться війна. Лікарні мають працювати сьогодні. Це дуже важливо для громади. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.